Ліричні мелодії та слова, від яких затамовуєш подих. Дніпровський фестиваль авторської пісні зібрав понад 100 українських та 30 закордонних бардів. Вероніка Доліна, Юрій Лорес, Володимир Каденко, Катерина Язосимова – ось неповний перелік тих, хто долучився до заходу. Дніпро виступає сьогодні як некий магніт, який збирає всіх любителів авторської пісні, для того, щоб ми послухали і пісні Галича, і ті пісні, які пишуться сьогодні. Тобто я не сумніваюся, що цей фестиваль буде мати довгу і щасливу життя. Фестиваль розпочали біля будинку з меморіальною табличкою Галичу. Тут відбувся перший концерт. Глядачів зібралось багато, і всі, як один, підспівували знайомі мелодії. Я упаду, поражений своєю победою, і ткнусь головою, як в пристань, в колені твої, когда я вернусь. Олександр на фестиваль приїхав із Ізраїлю. Впродовж 26 років він працює на тамтешньому радіо, а колись і сам був виконавцем бардівської пісні. Тому знехтувати такою подією в рідному Дніпрі чоловіку не дозволило сумління. Я тут закінчував університет. Три дня. Праздник авторської пісні. Дуже багато виступав, іменно в качестві барда. Сьогодні в філармонії. І в частності, якщо ми говоримо о фестивалі Галича, то в 80-ті роки я устраивал вот в Доме культуры УВД такі концерти пам'яті Галича. Творчість Галича стала натхненням для тисячів. Маленька Варя приїхала на фестиваль з Києва. Королева мішок сухарі насушила, і стару матір так акуратно зашила. Вела театр бардовской песни, ведет до сих пор. Я с мамой вместе ездила на работу. И вот так узнала репертуар, узнала, что такое бардовская песня. З 5 років дівчина виступає на сцені і виконує бардівські пісні. А торік взяла участь у дитячому голосі країни, не змінюючи репертуару. Что это? Точки на точку, шили шаг, очень легко и весело. Самое главное не потерять сказку и равновесие. Класс. С тучки на тучку облака весь горизонт заполнили, а впереди класс. Там правит бал гром с молодою молнией. Сюди ж дівчина приїхала разом з мамою і під час концерту на відкритті фестивалю із задоволенням співала з іменитими гостями. Добре, а кому іначе 9 грамів серце постой не залі. Другу локацію фестивалю розташували в концертному залі Дніпровської філармонії. Но, к счастью, крутился запретный винил, архивный кристаллищ, и словом понятным меня покорил. Здесь ностальгия. Память о прошлом, о том хорошем, что было, вот когда мы были, вот примерно в вашем возрасте. Мы пришли за этим настроением сюда сегодня. Ожидаю встреч со старыми знакомыми бардами. Это будет самое приятное. На сцені представники з Польщі, Чехії, Сполучених Штатів, Ізраїлю, Росії, України. Здалось, двогодинний концерт промайнув за лічені хвилини. А на завершення барди виконали найвідомішу пісню Олександра Галича «Облака». Облака плывут по бокам, не спеша плывут облака. Міжнародний фестиваль авторської пісні відбувся в рамках програми Бориса Філатова «Дніпро – культурна столиця». Вероніка Орлова, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.